Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 114-й тиждень великої війни, яку Росія принесла повномасштабним вторгненням на нашу мирну українську землю. Хоч ми пригадуємо, що війна уже йде, властиво, 11-й рік і кожного дня забирає нові життя. Ми дякуємо Господу Богу і українському війську, що ми живі. Церква, український народ продовжує жити і працювати, молитися і боротися за свою свободу, за своє майбутнє. Цей тиждень знову був позначений величезними злочинами росіян проти людяності на українській землі. Цього тижня, саме 17 квітня, було завдано масованого ракетного удару майже по центру нашого славного історичного княжого міста Чернігова. Три ракети влучили в центр міста і забрали життя. Щонайменше, ми знаємо сьогодні про 78 постраждалих. Серед них є 18 загиблих. Серед постраждалих є четверо дітей. Цікаво, що цей ракетний удар був здійснений зранку, коли всі люди йшли до праці, коли життя в центрі міста оживає. 19 квітня було завдано подібного удару, здійснений подібний злочин на півдні нашої батьківщини, в нашому Дніпрі і Дніпропетровській області. Ми сьогодні знаємо, що загинуло щонайменше 8 людей, серед них 2 малолітні дитини. На сьогоднішній день відомо, що постраждало 29 осіб, які отримали поранення різного ступеня важкості. Ми дякуємо усім рятувальникам, парамедикам, лікарям, які рятують людське життя. Нас вразили ці слова чернігівського парамедика, який, виймаючи поранене тіло молодого хлопця, голосно молив Господа Бога, кажучи, він повинен жити. Ми хочемо подякувати усім, які сьогодні рятують життя в Україні. І хочемо сказати на цілий світ, вже знані усім, але для нас такі важливі слова, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Із Тернополя відправили ще 2 автівки для військових. Чинно-свячення здійснили владика Василь Семенюк, архієпископ Тернопільсько-Зборівський, разом з єпископом-помічником Володимиром Фірманом. Машини служитимуть для підрозділів Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. У Бухаресті відбувся саміт Світового конгресу українців. Українську греко-католицьку церкву представив очільник пасторально-міграційного відділу УГКЦ владика Степан Сус. Захід відбувся у будівлі румунського парламенту і об'єднав понад 200 очільників та представників українських громад із 55 країн і 5 континентів світу. На зустрічі обговорили основні пріоритети, домовилися про стратегічні відповіді Світового конгресу українців на історичні виклики. До відпустового місця Страч, що на Львівщині, відбулася проща. Участь у ній взяли родини безвісти зниклих воїнів зі Стрийщини та Дорогобичини. Духовне паломництво організували Стрийський будинок воїна спільно з Стрийською єпархією УГКЦ. Божественну літургію очолив єпископ-помічник Стрийської єпархії владика Богдан Манишин. Під час подорожі була нагода попрацювати з психологом. Владика Василій Туча Пезі освятив автомобіль для військових, які служать на Авдіївському напрямку. Збір коштів на купівлю машини організували парафіяни храму Святого Миколая Чудотворця міста Харкова. Також до цього збору долучилися небайдужі люди з різних куточків України. Глава Української греко-католицької церкви зустрівся з головою Фонду держмайна України Віталієм Ковалем. Блаженніший Святослав познайомив пана Віталія з планами та напрямами діяльності Української греко-католицької церкви, зокрема розвиток шкіл, садочків, центрів допомоги внутрішньопереміщеним особам та реабілітації військових. Віталій Коваль висловив готовність до співпраці, адже Фонд держмайна володіє різними майданчиками та площами, які можна орендувати.
У Києві відбулося засідання наради християнських церков України. Учасники засідання обговорили низку актуальних питань у сфері державно-церковних відносин в контексті воєнного стану, зокрема, можливі наслідки щодо духовної і гуманітарної діяльності церков в українському суспільстві після прийняття парламентом змін до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також щодо утисків свободи віросповідання на тимчасово окупованих територіях України. Також нарада християнських церков України розглянула та прийняла звернення до українського народу та влади щодо соціально-економічної проблематики. В заяві представники церков закликали до мудрого, ефективного та відповідального управління ресурсами України. Текст є на сайті Української греко-католицької церкви. До слова, черговим головуючим на наступний період обрано отця і главу Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава. У Львові розпочалася міжнародна екуменічна конференція «Разом крізь лихоліття війни. Досвід постюгославських країн та України». На відкритті конференції виступив отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав. Він зазначив, що досвід пережитої війни і зцілення ран завжди життєдайні. Тому подякував організаторам конференції, комісії УГКЦ із міжнародних та міжрелігійних відносин, а також Українському католицькому університету, зокрема Інституту екуменічних студій, та всім учасникам, які ділитимуться пережитим досвідом. Ворог завдав 3 ракетних ударів посеред містю Чернігова. Зруйнована низка будівель, зокрема медзакладу. Від російського ракетного удару 17 квітня загинули 18 людей, ще 78 українців постраждали. Сьогодні новини з України, на жаль, часом попадають на маргінеси світових медіа. Коли з новою силою увага світової спільноти прикута до святої землі, до тих подій, які відбуваються довкола нанесення Іраном атаки на Ізраїль, наша батьківщина начебто сьогодні починає забуватися. Росія все робить для того, щоб від її злочинів увага світу була відвернена. Але нас, зокрема, християн України, болить доля нашого народу. Ми уважно слухаємо все те, що про нас говорять очільники держав, політики тих чи інших країн. Зокрема, цього тижня християн, юдеїв, мусульман України заболіли слова деяких американських конгресменів, які вважають, що буцімто Росія, російський лідер, захищають християнські цінності у сучасному світі. Що, мовляв, Росія сьогодні є чи не останнім оплотом традиційних цінностей, захищаючи церкву, християнську церкву, навіть в Україні. Ми сьогодні хочемо сказати, що повернення до радянських способів впливу на церкву, які сьогодні чинить Росія, означає неволю для церкви, незалежно від конфесії, неволю для будь-якої релігії чи релігійної спільноти. Зокрема, наша церква це добре пригадує, як в Радянському Союзі ми були позбавлені легального статусу і існували в катакомбах. Були найбільшою суспільною опозицією проти совєтського режиму у ХХ столітті. Сьогодні, коли Росія окуповує українські землі, перше, що робить, нищить релігійну свободу. Понад 600 храмів різних церков, різних конфесій було знищено на окупованих територіях. Ми хочемо сказати сьогодні до всіх тих, які повторюють кліше московської пропаганди, що там, де приходить російський окупант, там вбивається всяка свобода, всяка гідність, зокрема і свобода церкви. Ми сьогодні з болем констатуємо деградацію церковного життя у Росії, коли церква, російська православна церква, перестає бути церквою, а радше стає частиною державної машини з релігійними якимись прикрасами. Сьогодні християни України, навіть православні брати, які вважають себе у євхаристійній єдності з московським патріархатом, з болем бачать, як доктрина про
війну Російської православної церкви починає набирати всіх ознак інструменталізації релігії, які до цього часу ми бачили в мусульманському світі під маркою доктрини ісламської держави. Спочатку колективний захід називають сатанинським і оголошують проти нього метафізичну війну. Потім намагаються оправдати злочини, вбивства, насилля тих чи інших християн супроти, зокрема, українського народу, обіцяючи їм вічне життя і відпущення гріхів через їхні злочини в Україні. А в кінці ми тепер почули, як ця війна, яку спочатку назвали національно-визвольною війною російського народу, оголошена священною, святою війною. Ми бачимо, як сьогодні той, хто хоче або себе представляє як захисник, останній захисник церкви і традиційних християнських цінностей, справді стає богохульником. Бо той, хто називає війну священною, чинить злочин не тільки проти людини, але проти Господа Бога. Назвати війну священною означає вчинити акт святотатства. Ми сьогодні хочемо, щоб весь світ чув біль України. Щоб весь світ чув голос релігійного середовища з України, представників різних церков і релігійних спільнот. Ми сьогодні хочемо подякувати усім тим, які мають відвагу дивитися у віччя правди. Правди, яка визволяє. Правди, без якої немає справедливості. Правди, без якої немає істинної свободи. Не тільки в Україні, але теж і в Європі, в Північній Америці чи в будь-якій іншій країні світу. Ми сьогодні просимо, Господи, благослови усіх тих людей, які сьогодні солідарні з Україною. Господи, благослови синів і дочок України, які мають сьогодні відвагу стати на захист святості і гідності людського життя. Господи, благослови синів і дочок України, які терплять від російських злочинів. Боже, благослови українське військо, яке захищає мир в Україні. Боже, благослови Україну, нашу землю, наш народ твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!